Марковими для Ярослави Степанівни були не тільки її родина, її педагоги, але й її подруги, однокласниці, які пізніше стали зв'язковими педагогами, мистецтвознавцями, диригентами. Це Адріана Кул, це Лариса Скобронська, це Алла Терещенко, це Тереза Старик, це Ксенія Колеса, Лариса Бобер, це Зінаїда Максименко. У сусідка полька, в якої один рік орендувався інструмент для маленької Ярослави, пізніше батьки купили їй інструменти вже свій, а власний класний вайнбам Ярослава Степанівна купила собі сама на останньому курсі консерваторії. Власне, в тої сусідки польки був безмежний, багатючий репертуар ну, і такою розвагою для дівчат-коліжанок було читати з листа до того часу, поки не зіб'єшся. Бо дуже такою знаковою є власне така згадка, як знову для становлення Ярослави Степанівни як концертмейстерки. Симфонії Бетховена. Яскравим враженням тяжкого повоєнного дитинства, бідного, голодного, яскравим враженням було закинути речі в коліжанки на Горького, теперішнього Гнатюка, і бігти в парк Костюшка і спускатися з гірок. Знаковим був подарунок її коліжанок, які подарували їй клавір паяців, де він кавалик, в школі. Ось, власне, як би спроєктувавши таку зіркову долю піаністки концертмейстерки. А зараз Петро Гайдамак, шалю в зоні золотої, виконує Володимир Чібисов та Ольга Браніцька. Yeah.